Мої вітання, розпочинаємо інформаційну добу. 50 років педагогічного стажу. У свої майже 80 херсонка Катерина Шупік очолює економіко-технологічний технікум Херсонського національного технічного університету. На цій посаді вона більше 40 років. З Катериною Шупік поспілкувались кореспонденти Суспільного. Є люди, які творять історію свого рідного краю. Це люди, які є брендом свого рідного краю. От наша Катерина Іванівна – це саме така особистість. Я хочу сказати від себе особисто і від цього нашого колективу, що вона для нас – це взірець не тільки професіоналізму і такого служіння своїй справі, багаторічного, відданого, а й по життю. Це красива жінка. Приємно згадувати всі свої прожиті роки. 62 роки, так судьба склалася. Я працюю із людьми, із дітьми, з дорослими. Велика мрія моя була – стати педагогом. І часто мені мама розповідала, я тільки родилась, я стала грати в школу. І на вулиці ніхто не грав в школу, а я завжди заберу дітей і граю в школу. Завжди підтримує. Я пам'ятаю, як я стала головою студради, саме нашого технікуму, і вона підійшла до мене, обійняла і сказала, будь-що, що ви хочете зробити, ви завжди підходите до мене, я завжди вам допоможу, підтримую. І дійсно, я відчула таке тепло, таку якусь щирість, мені стало так приємно, я навіть перестала переживати, що на мене така велика ноша стала. Завжди усміхнена, зустрічає нас по коридору. Я навіть не пам'ятаю, коли в неї буває поганий настрій. Вона, певно, цього нам просто не показує. Колишні студенти продовжують листуватися з Катериною Іванівною. Присвятив свого вірша випускник нашого технікуму Тонгалюк Дмитро. Майстерну сім'ю з колективу гуртує. Вона для них матір, що щастя будує. Учителі – діти, онуки – студенти. Про всіх попіклуються, знаємо, напевне. Жінка говорить, що дуже важливою для неї є підтримка родини. Там вона знаходить сили для роботи. А світлини рідних завжди поруч на робочому місці. У свої майже 80 Катерина Шупік називає себе щасливою людиною. Я дуже щаслива людина. Я дуже щаслива тим, що у мене дуже хороша сім'я. І я щаслива тим, що на протязі всіх своїх років я працюю з людьми. Люди добрі. Мені ніколи в житті не зустрічалося з людьми, які, кажуть, ставили мені підножку. Завжди доброта, любов, повага. Щоб завжди залишатися молодою, потрібно багато спілкуватися, говорить Катерина Шупік. Я своїх років не відчуваю. Мені нема 80. Я душою з молоді. У мене немає ніяких преград. Що молодь, то і я. Відновити гармонію в душі допомагає море, продовжує жінка. Я люблю море і мені дуже приємно. Купатись я не купаюсь, а так... Друзі, дуже багато пенсіонерів і людей нашого віку, я знайомлюсь з усіх міст. І тоді в нас переписка, і ми кожен рік зустрічаємося. Я дуже люблю природу, дуже люблю природу. Я завжди відчуваю зелень, відчуваю цвіточки, листочки. Все це так приємно мені. Я кожен вечір час відпочиваю на природі. Олена Протопопова, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон. Сьогодні в управлінні патрульної поліції Херсонської області відбудеться фінальне 10-те заняття з курсів самооборони для жінок. Більше про захід нам телефоном розповів пресофіцер патрульної поліції Херсонської області Андрій Кований. У нас по два заняття кожного тижня. З слухачками наших курсів працювали психологи, патрульні пояснювали основи законодавства, також займалися арт-терапією. Ну і, безперечно, основа – це, що з кожного заняття були саме фізична підготовка, саме прийоми самооборони. Ці курси вже проводяться у нас вдруге. Сподіваємося, що в подальшому продовжуватимемо цю традицію. Ну, а сьогодні закінчимо і нашим слухачкам вручимо сертифікати про те, що вони прослухали цей курс. На заході працюватиме наша знімальна група. Усі подробиці у вечірніх випусках новин. Це вся інформація на цю годину. До зустрічі о 8:00.